Волонтери Сміли, котрі опікуються безпритульними тваринами, забили на сполох. 11 лютого вони зібралися під стінами будинку РАД в надії бути почутими. Ми хотіли зібрати не тільки приверженців зоозащити, волонтерів. Ми хотіли пригласити на такий діалог людей з противоположної сторони, які кожен раз на будь-який наш пост або там висказування починають проявляти таку, можна навіть сказати, агресію. От, типу, є собака, є проблема, немає собаки, немає проблеми, і треба все це уничтожати. Или вы же волонтеры, вы должны все это решать. Волонтер – это не профессия, это состояние души. И мы не можем решить проблему всего города таким небольшим, в принципе, количеством людей. Хотелось бы, чтобы люди поняли, что мы живем в этом городе, в этом государстве, на этой планете Земля, и они живут вместе с нами, и в большинстве своем они от нас зависят. И то, что они оказались на улице – это вина того же человека, его недобросовестности, его безразличия. И хотелось бы, чтобы и у нас в государстве тоже это решалось цивилизованным способом, не уничтожением, потому что это ничего не решает. Ты убрал сегодня собак, вот как расстреляли недавно собак на техникуме. Через неделю там будут такие же самые собаки. Це 100%, тому що ми це вже проходили. Люди з власної ініціативи, об'єднавшись, створили свій рідний пункт для перетримки собак та котів, а також регулярно підгодовували безпритульних тварин, аби ті не померли голодною смертю. Раз в два дні я приїжджаю сюди кормити животних в заброшеному домі. Там коти і собаки. Зі своїми силами, як можу. Коли кашею, коли кормом, коли голови. Ну, що є, тим і кормимо. Вот. Так що... Скільки їх? Ну, наверное, штук 15-17 котов і 6 собак. Нині через матеріальну скруту та непорозуміння з людьми, які живуть поруч, пункт перетримки в приватному секторі волонтери вирішили закрити. Що робити далі з тваринами, нині не знають. Я просто почула, що сьогодні збирається мітинг. Я біля нашого будинку ми кожен день готуємо тварин. І у нас є там наші улюбленці. І сьогодні вранці ми 4 кілограми шиї курячих ми дали, щоб вони просто не голодували. Ну, мене ця тема дуже турбує, що багато так безпритульних тварин, і вони розмножуються. Я бачу зусилля цих жінок, і мені хотілося їх підтримати. Розведенням собак варто займатися професійно і грамотно, а не знущатися над тваринами, переконані учасники акції. Я не волонтер. Я просто поддерживаю этих девочек, у меня тоже 3 собаки. Но дело в том, что я хочу просто сказать и обратиться именно к людям в частном секторе или же не в частном секторе. Кто имеет животных, кто имеет котов, собак. Пожалуйста, если вы не хотите заниматься разводом, потому что я занимаюсь разводом собак, но если вы не хотите профессионально заниматься этим видом деятельности, пожалуйста, стерилизуйте животных. Тогда они не будут во время, в период течки, в период того, что они начинают гулять, все собаки убегают также и коты. И когда стерилизованное животное, оно более спокойное, оно не идет гулять, и не будет появляться новых бездомных животных. Поэтому я прошу и обращаюсь ко всем людям, кто имеет животных. Пожалуйста, стерилизуйте, если вы не занимаетесь разводом. Безпритульних тварин просять хоча б не виганяти на мороз з під'їздів та підвалів багатоповерхівок. Мене дуже просили люди, які працюють зараз на роботі, не змогли прийти. Вони дуже просять людей, які працюють головою СББ, не зачиняти всі дирочки, які знаходяться в підвалі, ці душники. Тому що зараз в цьому році така дуже люта зима, і ці котики, які являються до нас екологічною системою нашого міста, їм немає де заховатися. І дуже просять голів СББ не затуляти ці дірочки, щоб вони могли кудись ці заховатися. До людей з гаслами і плакатом вийшов заступник міського голови, запросивши їх у залу виконавчого комітету. Там і продовжили розмову. Ми від відчаяння вийшли на мітинг. Нам, ми не для того, щоб поскандалити, покричати. Ми хочемо вирішити проблему, ми просимо вашої допомоги, тому що, к сожалению, волонтери не обладають тими повномочиями, які обладають. Ну, це чим ми зможемо, я ж говорю, ми розуміємо, що це міська проблема. Ми ж розуміємо, да. Я хочу сказати, що ми спілкувалися вже там, і спочатку 3 місяці, да, ми спілкуємося. 3 місяці ми спілкуємося про цю проблему. Тобто ми заложили кошти на стерилізацію. Да. Перший етап, який зробили, те, що ну, як мінімум можна зробити. Другий етап – ваша програма по поводу стерилізації за кошти грантові. Да. Ми ж домовилися, що ми зустрічаємося з відкритими руками людей, ми їх селимо в готель,
Ми їх кормимо, ми їх поїмо. Все, що треба зробити, приміщення, яке предоставимо, ми можемо зробити. Можливо, залучити кошти екології. Да? У нас є екологічний фонд, ми готові поучаствувати співфінансуванням, якщо це буде. Готові, Юрій Іванович вчора приходив, чи позавчора, коли там той самий Олег Придивус магазина «Соль», да, він казав, що можливо якимись там спонсорськими коштами може допомогти. Що вже зроблено новообраною владою в напрямку вирішення ситуації з безпритульними тваринами, присутнім окреслив заступник міського голови Сміли Богдан Дубовський. Я людина не посередкована до цього, я сам власник собак. У мене є собака, да, яка живе на другому поверсі, яка я гуляю, я це всі проблеми розумію. Що ми зробили на даний момент часу, як міська влада? В минулому році на весь рік на біостерилізацію тварин було виділено 49 тисяч гривень. В цьому році ми виділили 150 тисяч гривень. На даний момент триває закупка. Ми не можемо 150 тисяч гривень підписати отак договором, тому що це суперечить законодавству. Ми повідомили всі наші ветклініки на те, щоб вони прийняли участь в цій закупівлі. От це на даний момент зроблено. Я розумію, що саме основне питання – це створення пункту перетримки тварин. А, Б, створення там на базі якогось нашого підприємства – підрозділу, який ловить тварин, відвозить на цю стерилізацію, ну і відповідно є процес замкнути. Ситуація на даний момент така, що поки у нас не буде створено оцього там пункту перетримки, ну підрозділ ми ніякий не можемо створити, тому що ми будемо платити гроші людям, які виконують роботу, але по факту вони не будуть виконувати, бо немає де цих собак тримати, там собак, котів неможливо. Я пропоную від вас, на який час, давайте ми визначимося, це буде понеділок, там, чи завтра, чи вівторок. Ініціативна група, ну там 3-4 особи, щоб всі не ходили. Ми запрошуємо управління архітектури архітектора, щоб він знайшов нам земельну ділянку, яка буде відповідати вимогам, щоб у нас там не було поряд житлового фонду. І от на той базі щось рухати, шукати кошти, можливо, від спонсорів. Можливо, за кошти міського бюджету, щоб ми щось там побудували або десь розмістились. Будувати нині дорого і довго, тож учасники наради обговорили і варіант створення тимчасового пункту перетримки вже в готовому приміщенні. Для цього їм надали навіть списки існуючого комунального майна, хоча посадовці зауважили, що розраховувати на те, що все буде досить швидко, не варто. Якщо це не було зроблено 20 років, ми не зможемо зробити це за місяць, за два. Ну, я не можу вам це сказати, розумієте? Не можна так сказати. Є процеси, на які ми не впливаємо. Там процес відведення земельної ділянки, розробку проєкту землеустрою. Це не один день роботи. Можливо так, що ми десь, може, знайдемо яке приміщення, ну, більш-меншою кров'ю можемо його підлаштувати під це. Ну наразі от такого приміщення, щоб там було світло, опалення, якась мінімальна там інфраструктура для того, щоб тримати, його немає. От. Дійсно треба форсувати ці події. І міський голова дав задачу і заступникам, і всім працювати в цьому напрямку. І є перелік майна, от який ми можемо навіть сьогодні, залишайтесь там група робоча. От передивляємося, ну це тут продубльовані списки, є деяке комунальне майно. Єдине, ця територія повинна бути десь, не в житловому кварталі, да, вона повинна десь віддалена від людей, щоб не заважали і таке інше. Ну що, ви хочете, щоб прям автобус під'їжджав до цієї території? Ну, не завжди так вийде. Давайте визначимося, територія, яка не буде заважати людям. Розумію. Максимально, щоб там дійсно було якесь світло, комунікації, вода. Можливо, щось підберемо з комунального майна, те, яке є. Якщо не підберемо, давайте будемо думати про якусь вже земельну ділянку. Ну, це складніше, бо там дійсно техумови, електроенергія, ну, більше проблем. На зустрічі озвучили необхідність створення у Смілі спеціальних місць для вигулу собак. Та розпочали з першого, більш нагального кроку – облаштування того ж таки пункту для перетримки безпритульних тварин, домовившись об'єднати зусилля та активно співпрацювати з владою.